Окупанти продовжують системно гатити по критичній інфраструктурі України. В уряді невтішно констатували, майже половина енергосистеми пошкоджена та потребує ремонту. І доки енергооб'єкти під прицілом ворога, ризик тотального блекауту зберігається. На цей випадок по всій державі облаштовують пункти незламності. До їхньої підготовки в Кропивницькому долучився навіть приватний бізнес. Точки, де можна зарядити гаджети та зігрітися, розгортають на АЗС, у готелях, кафе та підприємствах. В одному з таких приватних пунктів незламності побував і наш Володимир Іванченко. Блекаут не має графіку. Відключення світла можуть застати громадян будь-де та будь-коли. До роботи без електрики готується і місцевий бізнес. В одній з будівельних мереж облаштували власний пункт незламності. Які тут умови? Давайте подивимося. Безперебійну роботу всього магазину, якщо зникне електрика, забезпечуватиме генератор. Його потужності достатньо, щоб повноцінно працювали каси і термінали. Крім того, були освітлені всі торговельні зали. Запасів палива для роботи генератора вистачить щонайменше на 2 доби, запевняє завідувачка магазину. На бензині та бензогенератор. Це бензогенератор. Використовується бензин. Його потужність 6,2 кВт. Я вважаю, що його потужності достатньо, щоб забезпечити не лише освітлення магазину, і повноцінну роботу магазина. Так ми готові приймати і інших людей. Всіх охочих, які можуть прийти підзарядити свої гаджети, випити чаю, зігрітися. Замість енерговитратних ламп відділи магазину освітлюватимуть економнішими світильниками. В момент відключення при блекауті ми відключаємо основне освітлення і користуємось LED-лампами. Це дає нам перевагу у економії електроенергії, щоб менше було навантаження на наш бензогенератор. Але при цьому буде освітлення всього магазину. В адміністрації магазину кажуть, люди без проблем зможуть не лише зробити тут покупки, але й підзарядити гаджети. Для цього в магазині облаштували окрему зону з розетками. Це тут зараз працюючих більш, десь около 20, цю кількість ми можемо збільшити завдяки переносу. Люди тут можуть зарядити свої телефони, павербанки, планшети, і напруга, тобто все витримає, нічого, ніяких скачків не буде. Поряд у відділі текстилю буде точка обігріву. Кімнату укомплектували електрообігрівачами, які дозволять підтримувати комфортну температуру навіть у люті морози. Дивіться, ця кімната, по-перше, знайде маленька, компактна, в ній затишно, тепло. Тобто тут приблизно десь 20-22 градуси. Тут є вентилятори, каміни, які отаплюються. Тобто для дітей буде зручно. Вони можуть сісти за столик, помалювати, при необхідності посидіти, зігрітися. Є чай, кава. Якщо техніка вийде з ладу, утеплити магазини зможуть за допомогою котла, який працює на вугіллі та дровах. Також найближчими днями сюди проведуть безкоштовний інтернет. Павло Йосипович – постійний клієнт магазину. Говорить, ініціатива необхідна, бо ніколи заздалегідь не знаєш, де ще ворог може пошкодити енергомережі та скільки часу знадобиться на їхнє відновлення. Треба. Чим більше їх буде в городі, тим буде краще. Да? Тому що хто його знає, що там потім думає далі. Да? Якщо ми станемося зовсім без світла, то це буде дуже важко. Дуже буде важко нам всім. Двері пункту незламності відкриті для всіх, наголошують власники будівельної мережі. Працюватиме він за графіком магазину, тобто 10 годин на добу. Діють стаціональні пункти незламності, але ж ми свідомі того, що у випадку надзвичайної ситуації, чергового блекауту, тим більше, якщо це буде не на один день, а більше, не дай Боже, то зрозуміло, що цих пунктів буде замало. І ми, як соціально відповідальний бізнес, прийняли рішення на базі наших 2 будівельних магазинів в Будмайданах зробити такі пункти незламності, щоб людям і клієнтам, і людям, які проживають поруч, була можливість в суцільній темряві прийти до цього осередку. Тим часом у міській раді констатують, щодня місцевий бізнес дедалі активніше долучається до створення власних пунктів незламності. На відміну від стаціонарних, які є не в усіх районах міста, ці доступніші для містян. Адже часто розташовані ледве не під домом. Тож людям не потрібно гаяти час на дорогу в суцільній темряві, пояснюють у владі. І зараз ще більше вже почали подавати заявки для того, що ці пункти будуть з'являтися в якихось торгівельних центрах, готелях, АЗС. На 2 дні тому була у мене інформація про те, що вже у місті
Десь порядка 100 торгівельних точок вже у нас є, які відкрили ці пункти незламності. Спеціальний дозвіл, аби розгорнути в себе пункт незламності, підприємцям не потрібен, зауважили у владі. Аби він відображався на інтерактивній мапі, бізнесу треба просто зробити запит до міської ради. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».